Абсолютно переконані в тому, що ворог має нести відповідальність за все, що вони роблять. І безпосередньо про ці механізми будемо говорити далі із нашим гостем. Олександр Качура, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаємо вас, пане Олександре. Доброго здоров'я. Отже, абсолютно праві. Пане Олександре, про трибунал давайте будемо з вами говорити і поговоримо про те, що пан Кулеба, Дмитро Кулеба, голова МЗС, заявив про те, що до основної групи зі створення спеціального трибуналу щодо злочинів Росії проти України приєдналася ще одна країна – це Молдова. Як ви оцінюєте наші успіхи в цьому напрямку? Ви знаєте, ми нещодавно от спілкувалися з колегами і згадували, коли на початку повномасштабного вторгнення, коли з цією ідеєю в Офісі Президента і наші колеги-депутати звернулися до керівника Офісу Президента, тоді світова спільнота, коли створювалася робоча група, до цього відносилася абсолютно скептично і не вірила. Вона каже, та вам тут треба вижити взагалі, вам треба, щоб країна збереглася. Який трибунал, що ви розповідаєте, вам тут залишилось небагато і зараз? Через більше ніж рік приїздять абсолютна більша частина всього цивілізованого світу, генеральні прокурори у Львів, створюють тимчасовий офіс у Гаазі, який і розслідує зараз тепер злочини агресії. І тепер уже не йде мова про те, чи буде притягнений до відповідальності чи ні Путін. Тут йде питання про яка модель буде використовуватись, чи це от буде один сценарій чи інший. Тобто, в будь-якому випадку є розуміння всього світу, я в цьому переконаний, це моє таке глибоке, щире переконання внутрішнє, що світ ніколи не буде безпечним, поки Путін і його поплічники не сядуть на лаву підсудних за ті злочини, які вони вчинили в Україні. А яка модель притягнення до відповідальності Володимира Путіна вам видається найбільш ефективною? Знаємо, що в світі наполягають на гібридному так званому трибуналі. Україна ж, здається, наполягає на міжнародному. В чому різниця, розкажіть, і який, на вашу думку, буде більш ефективним? Давайте простими словами розкладемо все по поличкам, щоб люди розуміли. Гібридний трибунал – це трибунал, коли національні суди України починають притягати до відповідальності Путіна за ті злочини, які він вчиняв. І так залучаються міжнародні експерти, міжнародні судді іноземні. Але при цьому не вирішується питання зняття імунітету з Путіна, тому що будуть казати такі країни, а вони є насправді, тут треба бути чесним, які будуть казати, дивіться, це ж внутрішнє їхнє питання. Дивіться, це ж Україна, вона як потерпіла сторона, вона намагається засудити Російську Федерацію, ну що ж тут ми будемо говорити? Інше питання легітимності того, коли весь світ створить спеціальний трибунал, коли такі країни, як Німеччина, як Франція, як Сполучені Штати Америки, як всі європейські країни всього вільного світу долучаться, і тоді в цьому випадку конкретно не буде ніякого імунітету, можна буде арештовувати Путіна та його поплічників, доставляти до трибуналу і притягати до відповідальності. На жаль, та модель, яку дехто пропонує, можливо, вони не розуміють, що вони пропонують. Я тут щиро от підтримую і приїжджала нещодавно прем'єр-міністр Естонії. От вона юристка, вона розуміє, наприклад, коли з нею спілкувалися, вона каже, я тільки виступаю за міжнародний сценарій, за міжнародний трибунал, жодних гібридних сценаріїв не може бути, тому що просто трибунал цей буде, я б не сказав би, що він був би формальним, але він не досягне свого результату. І це ж питання не тільки України. Зараз всі диктатори у світі, такі ось режими, вони дивляться, що буде відбуватися далі. І якщо Путін не понесе відповідальність його поплічників, вони це будуть чиняти далі в своїх країнах. Я думаю, тому, що тут Україна не залишить це питання в спокої, і Путін точно понесе відповідальність завдяки дії нашої влади так само. Дякуємо вам. Олександр Качура, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади.